Доброго дня, я Наталія Жишко, художник, і я рада, що мої роботи приймають участь у виставці в Лондоні. Про анонси можу сказати таке, що між 23 на 24 я зустріла на чергуванні, оскільки я військовослужбовець Збройних сил України. Дуже чітко розуміла, що коїться. Ні розпачу, ні страху такого не було. Я просто зрозуміла, що моє життя, як і життя мільйонів українців, кардинально змінилося всю ніч. І я не могла писати майже 2 місяці. Мені не хотілося і були інші проблеми. Служба, дім, друзі, мої рідні потребували моєї уваги і часу піклування. Коли почала писати, це були натюрморти, квіти, пейзажі. Мені дуже хотілося, щоб коли люди дивилися на мої роботи, вони хоча б на мить відволіклися від того, що коїться навкруги. Я вважаю, що якщо мені це вдалося, то все, що я робила за весь цей період, було недаремно. Дякую.